Ремонт у внутрішніх вбиральнях завершено, вікна замінено. Наразі справа за малим і до старту нового навчального року готові, розповідає директорка Тересвянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів пані Оксана. Жінка додає, востаннє капітальний ремонт у школі проводили років 10 тому. За сприянням депутата районної ради Грабаря Ігоря були виділені кошти, де практично зроблено капітальний ремонт у вбиральнях дитячі і було майже з нуля реставровано вбиральню на третьому поверсі. Таким чином питання про функціонування сучасних вбиральень у нашій школі на сьогодні, я рахую, знято. Директорка додає, для дітей, які навчаються за інклюзивною формою освіти, у школі встановили окрему спеціально обладнану вбиральню. Маємо 5 таких діток, а наразі приблизно на наступний рік будемо мати 8 діток, такі, які будуть навчатися інклюзивно. Понад 100 тисяч гривень було витрачено на заміну вікон у навчальному закладі, каже пані Оксана. Вийшли з ладу, бачите, вікна як у коридорах приміщення закладу освіти, так і в кабінетах. Хочу сказати, що за батьківські кошти практично заміна вікон відбувається в кабінетах. І було виділені кошти із Тячівським управлінням освіти, де практично фоє і 3 кабінети, так сказати. Тепер якраз проводимо заміну вікон на теплозберігаючі. За словами Оксани Грицик, як діти, так і вчителі вже давно потребують не тільки реконструкції старої школи, а й будівництва нової. Наразі у Тересвянській загальноосвітній школі зареєстровані 1200 дітей. Вони навчаються у 2 зміни. Нам дуже важко зробити поділ англійська, німецька, трудове навчання, фізична культура, інформатика. Є багато таких нюансів, коли ми складаємо розклад, що нам не вистачає кабінетів для того, аби проводити уроки на відповідному рівні. Проте фінансування для цього немає, каже директорка навчального закладу. Нещодавно вони подали проект до програми «Спроможна школа», якою передбачається капітальний ремонт навчального закладу із заміною всіх вікон, дверей та утеплення фасаду. Однак відповіді поки не надходило. Тож як розвиватимуться події далі, покаже тільки час.